Гра з Лего пори року. Розгляньте малюнок та підніміть цеглинку того кольору, що на вашу думку відповідає даній порі року. Жовтий колір – це буде осінь. Синій колір – зима. Зелений колір – весна. Червоний колір – літо. Літо. Весна. Осінь. Літо. Осінь. Зима. Осінь. Зима. Літо. Весна. Осінь. Літо. Зима. Весна.